Всім привіт, зараз проведу тест приладу. Так, от видно нам цифри на дисплеї. Добре. Давайте Прибор выключен. вимкну, вмикаємо. Прибор готов к работе. Нулі показує. Три. Це замало. Два, три, як бачите, замало. Чотири. Дев'ять. Піднялось і знову падає. Так, ну нормально, підносимо калій. Вже 27-30 вже до 30 піднялось, 31, подивимось скільки максимум. Псує 34 максимум, 35, 37. Десять. Тепер забираємо. Подивимося, як покази спадати будуть такого слабкого джерела. От я забрав. 97, все. Впало одразу в нуль і з нуля починається. Так, 8-7. Тепер протестуємо датчик диму. Тут гамма 60 кілотронвольт і альфа від Америці 241. Закриваємо фільтр і перевіримо, чи реагує він на гамму цю 60 кев, чи цей фільтр пропускає. Як бачимо, нічого він не пропускає. Нічого не фіксує, я вплотну приложу до цього металеву кришку, тобто цей метал повністю гасить всю гаму. Показує природний фон. Тепер опускаємо кришку і давайте почну підносити, ви по звуку почуєте. Тут вже 4 сантиметри, він вже фіксує гаму. Якщо ближче, вже альфа буде фіксувати.
Якщо ще ближче, то зразу багато показую. І скину, в принципі, зразу. Давайте ще раз протестимо, як швидко скидає. Швидко скидаю. От, а тепер на відстані піднесемо, не дуже близько. Так, давайте зблоку поставимо. Ще раз перевіримо на природній фон. От він скинув до нуля. Дивимося, як буде далі довести. Так, тепер вимикаємо. Прибор виключен. І ще раз вмикаємо, дивимося, як себе веде. Прибор готов к роботі. Ну все, 10 хвилин знімаю, протестив, показав, гамма 60 не проходить через цю кришку.